Шановні друзі, запрошую вас на спеціалізований конгрес Medical and Money in Ukraine Today. Цей захід присвячений питанням фінансового менеджменту у охороні здоров'я України. Він відбудеться в рамках виставки охорони здоров'я 2017 на міжнародному виставочному центрі 3 та 5 жовтня. В цьому заході ми розглянемо питання, яким чином фінанси рухаються у сфері охорони здоров'я, як залучити інвесторів, яким чином отримати та звітувати за донорську та технічну допомогу, яким чином управляти фінансами у сучасній охороні здоров'я. Дякую за увагу. Дорогі друзі, 3 жовтня 2017 року в межах виставки «Охорона здоров'я 2017» відбудеться захід «Medical Money in Ukraine Today». Від імені Українського союзу промисловців та підприємців, а саме комісії з розвитку публічно-приватного партнерства, юридична компанія «Олексій Пухай партнери», я хочу запросити небайдужих спікерів долучитися до дискусії застосування механізмів державно-приватного партнерства в охороні здоров'я ЕСКО, а також енергоефективності. Дякую за увагу. Меня зовут Любящева Елена. Я эксперт в области международных стандартов финансовой отчетности. Когда мы говорим о реорганизации системы финансирования медицины, мы не должны забывать о необходимости привлечения инвестора в эту область. Поэтому здесь очень важно обеспечить прозрачность учетных систем, а также внедрение международных стандартов финансовой отчетности. Это потребует больших усилий не только со стороны учетных работников или законодателей по такой возможности, но также потребует больших усилий со стороны менеджмента медицинских учреждений по обучению работников, по внедрению новых процессов и организационных политик. Поэтому я хочу на конгрессе донести именно и привлечь внимание к проблемам финансовой отчетности медицинских учреждений. Я Руденко Татьяна Борисовна, представляю громадскую организацию Агентства по развитию вексельного рынка и являюсь членом правления, возглавляю экспертные рады данного агентства. Наша цель – обеспечить бизнес, малый, средний и крупный, дешевыми оборотными средствами для того, чтобы можно было способствовать развитию экономики. На самом деле вексель – инструмент, который регулируется международным вексельным правом, и с его помощью стоимость оборотных ресурсов можно сделать в разы ниже, чем кредитные ресурсы. Приходите на конференцию, и мы вам расскажем детали, как это сделать с низкими рисками и что от этого можно получить. Медицина и деньги – это очень важный аспект, потому что деньги сейчас идут за врачом. Бюджет создает должность врача, и бюджет оплачивает те расходы, которые связаны с медицинской практикой. Предлагаемая модель, когда деньги идут за пациентом, сегодня кем-то воспринимается, а кем-то нет. Вот об этом мы и поговорим на выставке здравоохранения в секции «Медицина и деньги сегодня». Медицинский портал Украины «Здоровинфо», который я представляю, Каспаревич Андрей Юрьевич, приглашает вас к дискуссии. В том числе публикуйте свои материалы в «Здоровинфо». Благодарю. Я Артем Демиденко, голова Асоціації енергосервісних компаній України. Запрошую вас прийняти участь у конгресі Medical and Money 2017. Я вам розкажу про ті енергосервісні компанії, які входять до нашого складу, і про ті можливості в сфері енергоефективності, які можна впровадити в медичній сфері. Доброго дня, мене звати Парфенюк Олена, я керівник відділу розвитку державних закупівель майданчика закупки Prom.ua, що є офіційним учасником системи електронних закупівель Прозоро. І на конгресі розповім, зокрема, про розвиток державних закупівель в Україні в сфері медицини. А покажу аналітичні дані, які були проведені з початку року, та перспективи розвитку цієї галузі. Доброго дня, мене звати Михайло Банов, я юрист юридичної фірми ILF. На конгресі ви можете почути від мене про такі фінансові механізми енергоефективності, як енергосервіс. Що таке енергосервіс? Це можливість медичної установи профінансувати модернізацію своєї будівлі за рахунок інвестора. Не вкласти жодної копійки в це і платити інвестору з економії.
Детальніше розкажу на конгресі. Побачимо. Доброго дня! Запрошуємо вас на міжнародний спеціалізований конгрес Medical and Money in Ukraine Today – фінансовий менеджмент в охороні здоров'я України. Запрошуємо всі компанії великого, середнього та малого бізнесу, споживачами послуг та товарів яких є компанії з медичної сфери та медичні заклади. Чекаємо вас на метро Левобережна в міжнародному виставковому центрі 3-5 жовтня. Це 17-та конференц-зала «Павільйон 3». До зустрічі!